Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Втомлені, але щасливі військовослужбовці однієї з бригад, що дислокуються в Миколаєві, повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Понад 3 місяці в зоні бойових дій, 2 дні в дорозі і ось вони вдома. Військовослужбовці 406-ї окремої артилерійської бригади повернулись без втрат у повному складі. Я дуже гордий тим, що весь мій особовий склад повернувся цілком, 100%. При цьому ми не понесли жодної бойової втрати. Він з великим достоїнством виконав бойове завдання, яке на нього було покладено. І я пишаюсь нашою 406-ї окремою артилерійською бригадою. Військовослужбовців зустрічають з оркестром та короваєм. Серед тих, хто повернувся, і Максим Кравець-Черкас. Хлопець розповідає, до армії пішов добровільно. Батькам про те, що їде до зони бойових дій, не розповів, адже не хотів їх хвилювати. Єдине, про що мріє зараз – відпочити. Вернусь к себе домой. К сожалению, родители находятся в другом городе. Ну, вот к друзьям, хочу друзей увидеть. Родители в другом городе, хотелось бы съездить в отпуск, отдохнуть немного. Ну, это служба, как получится. Миколаївець Олександр Лук'яненко також хоче швидше потрапити додому, адже там на нього чекає дружина, яка служить військовим медиком в цій же бригаді, та 8-місячний син Олександр. Розповідає, вже вдруге в зоні бойових дій та зізнається, і досі лячно за своє життя, бо не хоче, щоб його син залишився без батька. Ми вже звичні, не перший раз там знаходились, тобто нормально було. Ну як нормально, як на війні. Завжди страшно, тільки труси не бояться, і трусам не страшно, нам завжди страшно. Згадує, одного разу місцеві жителі подарували військовим 4-лапого друга таксу. І вона попереджала бійців про атаки та відволікала від буденності. Місцеві жителі подарували нам собачку хорошу, Юлію ми її назвали. От вона нам була хорошим другом, товаришем. Багато військовослужбовців розповідали, що на сході за цей час навіть сонця не бачили. А сьогодні Миколаїв їх тепло зустрічає. Даже погода получается, она зустречает, потому что мы все, все дуже рады, всі рады, даже місто Миколаїв всі рады. Мы когда приїхали, дружно кричали, мы Миколаїв, коли повернулися. Зараз на військових чекає відпочинок. Вони зустрінуться з родичами, друзями та коханими. А після вони продовжать тренування, а дехто знову поїде боронити нашу Україну. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вірші про війну під надламні гітарні акорди. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва презентували художню збірку «Поезія нескореного духу», присвячену подіям у зоні АТО. Но капелька добра есть в каждом человеке, ты разбуди ее, она ведь ждет. И даже если он отъявленный злодей, да, давай с тобой, дружок, спешить не будем. Не сторонись его, попробуй пожалей. Саме такі вірші, сповнені добра та світла, почав писати Валентин Іванов ще у 15 років. Після того, як чоловік пішов до зони АТО, тематика поезії змінилась. Хоча пізні пісні і написані з болем, але автор однаково любить кожен рядок. Все равно, что у родителей спрашивают, какой ребенок самый любимый. Да? Все они любимые, потому что каждая была написана, ну, со своими переживаниями, со своими какими-то болями, которые были внутри. Естественно, когда теряешь ребят и выносишь их потом на своих руках. Все песни любимые дети, поэтому вот нет какого-то определенного предпочтения. У збірці поезії нескореного духу об'єднали вірші та прозові замальовки, присвячені подіям у зоні АТО. Серед авторів, як відомі миколаївські письменники, так і бійці-поети. На презентацію книги запросили саме тих творців, хто особисто побував на полі бою. Ті гості, яких ми сьогодні запросили, вони гарний приклад для покоління молодого. Наші хлопці – дуже талановиті люди, і вони співають, і пишуть музику, вірші, прозу. І ця книга дуже, можна сказати, життєва така, вона наповнена мудрістю. Поети читали вірші та виконували власні пісні під гітару. Я трублю свої розколоти, рок бойовий, я піднімаю атаку, погибшую рать, я кричу їм вперед, я кричу їм, за мною раз не осталось живих, значить мертвые встать.
На презентацію збірки прийшли учні суднобудівного ліцею. У бібліотечній залі зібрались самі хлопці. Серед них і Євген Наєнко. Він зізнається, хоча поезією і не цікавиться, та зачитані рядки і сама зустріч із бійцями його вразили. Дуже цікаво узнати, що вони переживали, що вони хотіли цим донести, як вони себе там чувствовали і к чому треба стремитися, що для них є головне на цій війні і просто переживання їхні. Чоловік, він не якийсь там писатель сильний, він просто виложує те, що він може, те, що він хоче висказати, і це більше підходить. Самі бійці кажуть, не очікували, що їхні твори потраплять до друкованої збірки. У першу чергу хлопці писали, аби підтримати товаришів та не дати собі опустити руки. Можна тихо сползти по горілій стерні і улітіти зрізу з лодку, питатися біжати і бути єдиним вижившим в цій війні. Но я плюю їм в лицо, я говорю себе встать. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.